нас чує майже вся Хмельницька область, а також нас можна почути у будь-якій точці земної кулі онлайн. Це студія програми «Ранок на Поділлі», прямий ефірна програма, з якої щодня розпочинається життя багатьох жителів нашої області. З стрімами з вулиць, концертів, фестивалів, стейшенів. Усюди, де є ранковий двіж, ми там. Я завжди казала про те, що владу треба дрючити. І ось нарешті ці часи настали. Тому що влада, вона не буває класно і позитивно. Влада є влада, її треба тримати вода. В АТО у нас теж був Соболь, у нас тут теж. Похватали автомат, каску, бронік, вперед, а тут ручку, фотоапарат і на виїзд будь-який момент. Коли ти айтішник і працюєш на телеканалі, це не дуже і весело, але коли ти робиш перший мобільний додаток для телеканалу в принципі, то це просто круто.